Я донор. Дніпряни долучились до благодійної здачі крові, присвяченої Всесвітньому дню донора. Відзначається він щорічно 14 червня. З цієї нагоди в обласній станції переливання крові провели тиждень донорства. Одним із перших допомогли поповнити запаси крові та її компонентів для місцевих лікарень – рятувальники. Вони відвідали акцію ще декілька днів тому. Ті ж, хто прийшов здавати кров сьогодні, окрім допомоги, взяли участь ще й у флешмобі просто на подвір'ї станції. Із червоними кульками у руках вишукувались у символічну краплю крові.